18 жовтня виконком Ізмирської міськради розглянув кілька десятків питань порядку денного, частину з яких було винесено на пленарне засідання 25 жовтня. Так депутати приймуть рішення стосовно регулювання земельних відносин з громадянами, передачі нежитлових будівель, надання комунальному підприємству «Житсервіс» згоди на списання з балансу майна та інші. З поточних питань життєдіяльності громади можна виділити рішення з оновлення пасажирських автобусів, зокрема, по 16-му маршруту. Нагадаємо, замовником внутрішньоміських перевезень виступає саме виконком. Переможцем ФОП «Задуров» по об'єкту конкурсу номер 5 маршрут номер 16 в режимі маршрутного таксі. Номер 16 в звичайному режимі, рух терміну 5 років. З урахуванням поновлення транспортних засобів протягом 2 років. Це важливе питання і буде внесено в договір між ісполкомом і Задуровим. Міський голова зазначив, що в цілому за останні кілька років в цьому напрямку спостерігаються позитивні зміни. В основному це стосується покращення стану рухомого складу на лініях. Якщо ми зараз подивимося на автобуси, які їздять по місту, то вони в самом деле достатньо хороше стояння, якщо порівнювати з іншими містами. Оскільки договори з перевізниками укладаються строком на 5 років, було прийнято додатковий пункт про необхідне оновлення деяких транспортних засобів протягом цього періоду. Там буде приложення договору, в якому будуть вказані конкретні машини, на що будуть змінюватися. Ну, будуть бажані теж. Ці і всі інші питання були попередньо розглянуті на профільних депутатських комісіях і отримали повне схвалення на засіданні виконавчого комітету. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Басарабія ТВ.